У Чилі відбулись екстремальні велоперегони. Учасники промчали вузькими вуличками містечка Вальпараїсо. Заїжджали на стіни, стрибали з парапетів і навіть спускались довгими сходами. Небезпечний турнір не всім до снаги. Кілька досвідчених майстрів зійшли з дистанції. А перемогу святкував вже вчетверте чех Томаш Славік. Він подолав надскладну дистанцію за 2 хвилини і 48 секунд. Найперше завдання кожного спортсмена – протриматися в гонці, не впасти, не зійти з дистанції. А вже потім головна задача – перемогти. Я щасливий, що я зумів стати першим.